У місті на сьогодні працює понад 100 пунктів незламності. Цілодобово вони готові надавати городянам тимчасовий прихисток, тепло, світло та якісний інтернет у разі відключень електроенергії. У пункті, що розташований у 109-й гімназії, сьогодні є відвідувачі – люди різних професій. Я веду звідси уроки. Дуже зручно, гарний інтернет. Можна і попити чаю. Почуваєш себе, як в своїй рідній 81-й школі. Люди хороші, пропонують чай попити. Ну, а так, в принципі, мені особо нічого не треба. Я, ну, прийшов і йшов. Не можу сказати, прям, тут, щоб я пользувався якимись додатковими удобствами. Тут тепло, можна посидіти, і місця є, цього достатньо. У цьому навчальному закладі пункт незламності запрацював одним з перших у місті. У технічному сенсі робота продумана до дрібниць, каже директор гімназії. Є і ліхтарі, і зарядні пристрої, і сонячні панелі. Ми забезпечені і генераторами, забезпечені теплогенераційним обладнанням, забезпечені доступом до мережі інтернет навіть за відсутності світла, тобто у нас є Starlink. Ну і плюс у нас є кава, чай, тобто можна обігрітися, є також засоби гігієнічні там і для матері та дитини, тобто в принципі все, що необхідно, у нас є. Перший заступник міського голови Євген Удод розповідає, пунктів незламності у місті достатньо для забезпечення потреб городян. В нашому місті утворено 52 пункти незламності на базі закладів освіти, 8 пунктів незламності – це великий бізнес зробив, і 12 пунктів незламності в райвідділах нашої поліції. Також у місті працює 44 пункти по обігріву та можливості підзарядження гаджетів на базі об'єктів малого та середнього бізнесу. Завдяки роботі Ради оборони міста 40 пунктів незламності отримали система спутникового зв'язку Starlink. Наші пункти працюють цілодобово, таким чином, щоб тут було більш-менш комфортно для дітей, для дорослих. Зараз тут світла нема, працює генератор, і наші клієнти мають можливість отримати послуги. Взагалі можу сказати, що наша головна мета – це безпека і допомога мешканцям міста у цей дуже непростий військовий час. Валерій Кожухар, Олег Каплій, «Цей день».